Український уряд оголосить проведення санкцій проти Росії 8 серпня. Про це повідомив міністр юстиції Павло Петренко. Міністр назвав істерикою рішення Росії заборонити транзитні польоти українських авіакомпаній над своєю територією. Петренко пообіцяв, що Україна адекватно, симетрично відповість на санкції Росії. Уряд оголосить про низку санкцій секторальних і персональних проти тих осіб, які фінансують тероризм і незаконну окупацію Криму з боку РФ, підкреслив міністр. Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмусен прибув до України. Про це він повідомив у своєму твіттері. Генсек приїхав до Києва, щоб запропонувати підтримку НАТО Україні і президентові Петру Порошенку. Расмусен зустрівся з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком, міністром закордонних справ Павлом Клімкіним та спікером українського парламенту Олександром Турчиновим. На порядку денному була посилена підтримка України з боку НАТО з урахуванням агресії Росії. Також мова йшла про проведення засідання комісії Україна-НАТО на рівні глав держав та урядів у наступному місяці на саміті НАТО у Великобританії. Президент України зустрівся у Києві з генсеком НАТО Андерсом Фог Расмусеном. Про це повідомляється на сайті глави держави. Порошенко нагородив генсека НАТО орденом Свободи та наголосив, що генеральний секретар Альянсу протягом багатьох років був і залишається другом України. Також глава держави зазначив, що розвиток співробітництва між Північно-Атлантичним блоком та офіційним Києвом є запорукою успіху реформ та територіальної цілісності України. Північно-Атлантичний альянс припиняє співробітництво з Російською Федерацією. Про це заявив генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмусен під час зустрічі зі спікером Верховної Ради України Олександром Турчиновим, повідомляє прес-служба парламенту. Генсек також зазначив, що НАТО засуджує дії Російської Федерації, які спричинили порушення територіальної цілісності України та незаконну анексію Криму. Секретар РНБО Андрій Парубій подав у відставку. Про це він повідомив у своєму Фейсбук. Однак причину коментувати відмовився. Парубій вважає неприйнятним коментувати відставку під час війни. Він також підкреслив, що продовжує допомагати фронту, в першу чергу добровольчим батальйонам. Президент вже прийняв відставку очільника РНБО і подякував Парубію за роботу. Рада національної безпеки та оборони України оприлюднила перехоплені переговори, які затвердженням РНБО свідчать про те, що спецслужби Російської Федерації почали ліквідацію лідерів незаконних збройних формувань на Донбасі. Повідомляється, що відповідні рішення приймаються співробітниками Федеральної служби безпеки Росії на території окупованої Автономної Республіки Крим та офіцерами головного розвідуправління Генштабу Російської Федерації в Ростові-на-Дону. Президент Петро Порошенко доручив звільнити від квартирної плати на час несення служби родини мобілізованих до лав АТО на сході України. Про це він заявив напередодні під час зустрічі з волонтерами, які допомагають військовим. Окремо президент підкреслив обов'язок роботодавців зберігати за мобілізованими працівниками робоче місце та заробітну плату. Внаслідок протистоянь на Майдані Незалежності в Києві постраждали 50 правоохоронців. Про це повідомив керівник головного управління МВС в Києві Олександр Терещук. За його словами, троє з постраждалих знаходяться у важкому стані. У відомстві підкреслили, що за підтримки правоохоронців комунальники служби за дорученням прокуратури мали прибрати проїжджу частину на Хрещатику, але операція переросла в зіткнення. Терещук зауважив, що співробітники міліції та батальйону МВС не застосовували зброю або спецзасоби. Також керівник головного управління Київської міліції повідомив, що внаслідок сутичок були затримані близько десятка громадян. За фактом відкрито кримінальне провадження за статтею «Масове хуліганство». Озброєні автоматами чоловіки у камуфляжній формі та цивільному одязі забарикадувалися у приміщенні Київської міськради. Вони зачинили вхідні двері і перекрили їх дерев'яними палками. Окрім того, невідомі забивають шибки дерев'яними дошками та конструкціями. Тим часом працівники міськради залишають свої робочі місця через боковий вхід. Нагадаємо, сьогодні на центральній площі столиці підпалили намети. Водночас працівники комунальних служб вивезли з Майдану умовні меблі, посуд, одяг та інші речі активістів. Також були розібрані бетонні барикади з боку європейської площі.
Російські спецслужби планували збити пасажирський літак Аерофлоту для виправдання вторгнення в Україну. Про це заявив глава СБУ Валентин Наливайченко. За його словами, російський літак слідував тим же коридором приблизно в той же час, що й малайзійський Боїнг. Це був рейс Москва-Ларнака. Саме для цього, за словами Наливайченка, до України був направлений комплекс БУК, керований російським екіпажем. Цей комплекс мав бути встановлений у населеному пункті Первомайське за 20 кілометрів на захід від Донецька. Однак через те, що спеціалісти були не місцеві, вони переплутали дислокацію і перегнали БУК у населений пункт із такою самою назвою, який розташований на північному сході від Донецька. Пасажирський літак Аерофлота мав бути вражений таким чином, щоб він упав на території, контрольованої збройними силами. Той теракт був цинічно спланований як привід для початку відкритої агресії під масову загибель ні в чому невинних росіян, зазначив очільник СБУ. Українських військових, які через артобстріл перетнули кордон із Росією, намагаються завербувати ФСБ. Їх не відпускають четверту добу. Військові оголосили голодування. Про це повідомляє Радіо Свобода із посиланням на командира 72-ї механізованої бригади Андрія Грищенка. Нагадаємо, частина вояків 72-ї бригади, яка прикривала кордон у Луганській області, під перехресним вогнем сепаратистів та російських військ змушена була відступити у Росію. У Міноборони України повідомили про 438 військових та прикордонників, які перетнули кордон. Згодом на батьківщину повернулося 180 військових, потім ще 200. Відтак нині в Росії перебуває близько 60 українських вояків. Військовослужбовці 72-ї бригади, які змушені були перейти на територію Російської Федерації, повернулися на територію України. За словами самих військових, половина бійців після приїзду вимагала від керівництва повідомити про свій кінцевий пункт призначення. Проте цього офіцери не робили. За попередньою інформацією, наразі солдатів доставили до Білої Церкви. Нагадаємо, перебуваючи під шквальним вогнем терористів, близько 400 бійців 72-ї бригади відступили на територію Росії. Там вони оголосили голодування задля повернення на Україну. Тим не менше, за різною інформацією, в Російській Федерації все ж залишається від 18 до 60 українських військовослужбовців. П'ятьох українських офіцерів заарештували в РФ за підозрою у навмисному обстрілі території Росії. Мова йде про тих військових, які вимушено перетнули кордон під час обстрілу. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. За словами Лисенка, їх забрала поліція та відвезла до Ростова. Частину рядового складу росіяни відпустили. Солдати розповіли, що співробітники ФСБ допитували кожного з них і вимагали зізнання в обстрілі території РФ. В результаті проведеної спецоперації було виведено з блокування підрозділ 79-ї бригади. Зараз військовослужбовці знаходяться у безпеці та зосереджені у визначеному районі. Про це повідомив прес-центр АТО. Там зазначили, що інженери Збройних сил України під вогнем противника встановили мости та навели тимчасові переправи. Всього евакуювали 200 одиниць бойової техніки. Колона розтягнулась на 10 кілометрів. Кілька разів їх обстрілювали з установки «Град». Втрат немає, додали у прес-центрі АТО. Внаслідок артилерійських обстрілів Донецька в ніч проти 7 серпня загинули троє мирних жителів і ще п'ятеро отримали поранення. Про це повідомляє прес-служба міськради. Згідно з повідомленням, вибухи було чути по всьому місту. Найбільше постраждали Петрівський та Будьонівський райони. Там зруйновано декілька будинків та постраждала школа. Варто зазначити, що вибухи на цьому не зупинилися. Відтак місцева влада закликає людей не виходити на вулиці без необхідності. Через бої знеструмлено Горлівку та Дзержинськ. Снаряд потрапив на територію підстанції Заканальна, яка у свою чергу подає електроенергію на Горлівську фільтрувальну станцію. Тож частина Горлівки та весь Дзержинськ незабаром можуть залишитися без води. Про це повідомила прес-служба компанії ДТЕК. Щоб відновити роботу підстанції та електропостачання, енергетики очікують припинення бойових дій. Українських військових продовжують обстрілювати з території Росії. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. Зокрема, ведуться обстріли з мінометів, стрілецької зброї та установок «Град». Так, українську армію обстрілювали в районі населених пунктів Сабівка, Красний Яр, Андріївка, Мар'янівка, Лісне та Дякове. Окрім того, протягом години з населеного пункту Моноцький Ростовської області росіяни з гаубиць обстріляли прикордонників в районі Юганівки Луганської області. Є поранені. Андрій Лисенко також повідомив, що Росія продовжує постачати зброю та найманців на схід України.
За добу 6-7 серпня в ході АТО загинули 7 українських військових, 19 отримали поранення. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. За його даними, протягом доби сили АТО 19 разів вступали в вогневий контакт з терористами. Бойовий дух терористів зламаний. Ватажки сепаратистів залякують своїх солдатів, щоб не допустити дезертирства і переходу на бік Збройних сил України. Про це повідомили у штабі АТО. У відомстві також додали, що почастішали випадки провокацій та маніпулювання свідомістю людей через інтернет. Зокрема, проросійські кіберзлочинці продовжують створювати клони офіційної сторінки прес-служби АТО, а також розповсюджувати відеоролики, в яких поплюжать українських солдатів. Українські військові укріпили оборону в районі Саур-Могили на Донеччині і готуються до подальших активних дій. Про це повідомив керівник інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. За його словами, військові закріплюються на зайнятих позиціях і відновлюють боєздатність. Президент України пропонує скасувати прибутковий податок на благодійні внески волонтерів, які йдуть виключно на потреби АТО. Мова йде про гроші, які витрачаються на закупівлю обладнання, харчів або виплати компенсацій з переміщення. Петро Порошенко переконаний, що волонтерів потрібно підтримати, адже вони впродовж 4 місяців допомагають українським військовим. 1,5 мільйона гривень на потреби української армії зібрала ветеринарна спільнота за ініціативою Держветофітослужби. До збору коштів долучились державні та приватні ветлікарі з усієї України. На пожертви придбали безпілотник для батальйону «Айдар» та спорядження, намети і спальники для військовослужбовців 72-ї бригади. Військове телебачення України зняло сюжет про бійців антитерористичної операції, які перебувають на позиціях під Донецьком. Відповідне відео було оприлюднено 7 серпня. На кадрах видно українських силовиків та важку техніку – гаубиці, БТРи та вантажівки з боєприпасами. Радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко телефоном поспілкувався з одіозним російським політиком Володимиром Жириновським. Перед цим лідер ЛДПР намагався зв'язатися з очільником МВС України Арсеном Аваковим. Проте головний міліціонер країни доручив провести діалог саме Геращенку. Про це міністр внутрішніх справ розповів на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, розмова була веселою. Аваков зазначив, що варто було Київському суду прийняти рішення про арешт за звинуваченням у сприянні тероризму Жириновського, Шойги, Миронова і Ко і доставку їх в судове засідання, як тут же обірвав всі телефони Володимир Вольфович. Арсен Борисович, вам дзвоню весь день. Это Жириновский, Россия, Москва, Государственная Дума. Хотел с вами переговорить. Вы перешли красную черту. Ситуация для вас осложняется и для других руководителей Украины. Печерський районний суд Києва 4 серпня ухвалив рішення відновити кримінальне провадження щодо мера Харкова Геннадія Кернеса. Про це повідомив його адвокат Олександр Гунченко. Він зазначив, що про існування цього визначення суду він дізнався з інтернету, зокрема зі сторінки на Фейсбук міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Як стверджує Гунченко, ні він, ні його підзахисний не знали про існування скарги адвоката потерпілих, на підставі якої суд визначив відновити слідство у справі. Лідер сепаратистів Олександр Борода, який називав себе прем'єр-міністром ДНР, вирішив піти у відставку. Про це він написав у своєму твіттері. Причину такого рішення він не уточнив, але додав, що поки виконує свої обов'язки. Як відомо, 4 серпня з'явилася інформація, що Бородай повернувся з Росії в Донецьк і мав дати прес-конференцію. Раніше, після швидкого просування сил АТО до Донецька, Бородай та кілька інших лідерів бойовиків на Донбасі виїхали в Росію. В Костополі на Рівненщині встановили могильну плиту із зображенням Володимира Путіна. На ній стоїть дата народження російського президента, а також дата смерті – 9 травня. Однак рік не вказано. Проти активістів порушили кримінальну справу за статтею «Хуліганство». Про це повідомляє «Українська правда» із посиланням на власне джерело у костопільській міліції. За його словами, 6 серпня члени правого сектору провели акцію поховання Путіна і встановили при в'їзді в місто могильну плиту.
із гривнею не тільки не станеться девальвація, але мають відбутися позитивні зміни. Таку думку висловила голова Нацбанку Валерія Гонтарева. За її словами, НБУ вийшов на ринок 6 серпня задля того, аби згладити зайву нервовість ринку. Однак головна задача регулятора нині – контроль інфляції, зауважила вона. Валерія Гонтарева також заявила, що тепер можна дивитися в майбутнє з позитивом, та для цього потрібен мир Україні. З 6 серпня Держказначейство почало отримувати гроші від так званого військового податку. Про це повідомила голова відомства Тетяна Слюз. Вона зазначила, що поки суми невеликі. І додала, податок збирається у період виплати зарплат. Amnesty International піддала критиці дії Ляшка на Донбасі та вимагає від Генпрокуратури України розслідувати їх на предмет правомірності. Правозахисна організація розцінює акції Ляшка та його озброєних соратників як грубе порушення міжнародних правових норм, зазначаючи, що тільки уповноважені на це органи можуть арештовувати та затримувати людей. В Amnesty International зауважують, що вже звернулися до Генпрокуратури України з проханням дати правову оцінку таким діям, та якщо вони будуть розцінені як правопорушення, розслідувати їх. Нагадаємо, в мережі інтернет користувачі поширили декілька відеороликів, де Олег Ляшко зі своєю командою займаються люстрацією чиновників із використанням фізичної сили. Радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко на власній сторінці у Фейсбук повідомив, що кримінальну справу проти народного депутата Олега Ляшка у МВС не порушували. Він зазначив, що справи проти народних депутатів можуть бути порушені тільки після отримання згоди Верховної Ради України. За отриманням такої згоди повинна звертатися Генеральна прокуратура України, наголосив Геращенко, та додав, що саме за такою процедурою було порушено справу проти Олега Царьова. Відтак, радник очільника МВС додав, що заява Ляшка про порушення проти нього кримінальної справи – неправда та спроба ввести суспільство в оману. За неявку мобілізованих за повістками в Києві 49 повідомлень вже відправлені в прокуратуру, а також відкрито 17 кримінальних проваджень. Про це повідомив військовий комісар Київського міського військкомату полковник Володимир Кедонь. Крім того, за його словами, надається також відповідна правова оцінка керівникам підприємств, які не захотіли передати техніку за нарядами, які видавалися військкоматами на доукомплектування військових частин. Нагадаємо, 21 липня цього року президент Петро Порошенко подав до Верховної Ради законопроект про затвердження указу про часткову мобілізацію. Рада 232 голосами схвалила указ. На кадрах відеозапису видно 4 одиниці техніки, серед якої були БМД, танк і самохідна артилерійська установка. На відео можна помітити, що їх вивозять з вулиці Ванди Василевської на проспект Перемоги. Варто зазначити, що неподалік від місця, де було знято відео, на вулиці Донара Запольського розташоване Київське вище танкове інженерне училище. У Києві по вулиці Електриків в Оболонському районі впав пішохідний міст. Про це повідомляють очевидці у групі «Типічний Київ» у Фейсбук. Як зазначають користувачі, міст нібито зніс негабаритний автомобіль, що віз вантаж із заводу «Ленінська кузня». Офіційних коментарів про причини обвалення поки що немає. Про постраждалих не повідомляється. Проміжного рішення Стокгольмського арбітражу щодо постачання російського газу до України за справедливою ціною Київ очікує вже до кінця цього року. Про це повідомив міністр юстиції України Павло Петренко. Окрім того, Україна вимагає компенсувати їй 6 мільярдів доларів переплати за газ, поставлений починаючи з 2010 року. Міністр зазначив, що зазвичай рішення цього суду розглядають упродовж 1-2 років. Однак Україна має хорошу перспективу отримати проміжне рішення найближчим часом. Нагадаємо, Нафтогаз звернувся із позовом до Стокгольмського арбітражу 16 червня. У відповідь російський «Газпром» подав у суд на «Нафтогаз» з вимогою стягнути заборгованість за поставлений газ у розмірі 4,5 мільярдів доларів. Ці два позови об'єднані в одне провадження. В Мадрид доставлено першого європейця з лихоманкою Ебола. Ним виявився 75-річний іспанський священик та керівник католицької лікарні Сан-Хосе в Ліберії Мігель Пахерес. Він став першим європейцем серед понад 1600 постраждалих. Процедуру повернення хворого ініціювало Міністерство охорони здоров'я Іспанії. Працівники відомства повідомили, що заходи так званої репатріації включають в себе супровід фахівців та посилені заходи ізоляції. Нагадаємо, спалах вірусу розпочався в березні цього року та вже забрав 900 життів.
трьох російських областях зафіксували спалахи африканської чуми свиней. Про це повідомив Россельхознагляд. Зокрема, спалахи були виявлені у Псковській, Московській та Калузькій областях. Позитивний результат на захворювання отримано при дослідженні матеріалу, відібраного від полеглих домашніх свиней. Канцлер Німеччини Ангела Меркель поспілкувалася телефоном з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним та закликала його зупинитися та діяти розсудливо щодо України. Про це повідомила заступник речника німецького уряду Крістіане Вірц. За її словами, під час розмови канцлер дала позитивну оцінку проведенню на минулому тижні у Мінську засідання контактної групи за участю представників ОБСЄ, Росії та України. Меркель вкотре закликала Путіна вплинути на бойовиків, аби досягти домовленості про взаємне припинення вогню. Канцлер також підкреслила, що пріоритетною метою залишається стабілізація України. Американський ракетний крейсер увійшов до Чорного моря задля підвищення безпеки союзників НАТО та партнерів у регіоні. Про це повідомляють Військово-морські сили США. Нагадаємо, партнерами США та НАТО в регіоні є Україна, Грузія та Молдова. Із ключових завдань корабля – тренування та підтримка операцій Альянсу. США поки не постачатимуть зброю до України. Про це заявив президент штатів Барак Обама. Він також зазначив, що російська армія більше української, тому питання не в кількості зброї. Він зауважив, що нині українські військові борються із групою сепаратистів, які не можуть протистояти армії країни. Барак Обама також підкреслив, що визнає втручання Росії в Україну, але поки США не на цій стадії вирішення питання. Росія повністю заборонить імпорт овочів та фруктів з Євросоюзу. Про це повідомив Россельхознагляд. Нагадаємо, президент РФ Володимир Путін доручив уряду сформувати перелік сільгоспродукції, яка ввозиться із країн, що ввели санкції проти Росії. Путін наказав заборонити або обмежити імпорт цієї продукції. Євросоюз обіцяє вжити заходів щодо заборони Російської Федерації на імпорт продуктів. Про це заявив прес-секретар Єврокомісії Фредерік Вінсент. Він зауважив, що рішення Росії заблокувати всі продовольчі товари із Заходу є явно політично вмотивованими. Заява Вінсента була зроблена після того, як прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв заявив, що Росія введе заборону на фрукти, овочі, м'ясо, рибу, молочні продукти зі Сполучених Штатів, Європейського Союзу, Австралії, Канади та Норвегії. Варто зазначити, що деякі засоби масової інформації вже заявили, що міністр сільського господарства Польщі Марек Савицький направив до Єврокомісії офіційний лист, де просить компенсувати збитки, пов'язані із забороною поставок відповідної продукції до Російської Федерації. Росія ухвалила рішення припинити транзитні рейси українських авіакомпаній через свою територію до низки країн. Про це повідомив під час засідання російського уряду прем'єр-міністр РФ Дмитро Медведєв. Політик також зазначив, що Росія опрацьовує заходи щодо заборони західним авіакомпаніям прольоту через російський повітряний простір України Азіатсько-Тихоокеанського регіону, а також щодо зміни точок входу і виходу в російський простір для чартерних авіарейсів. Нідерландські експерти призупиняють пошукові роботи на місці падіння Боїнга 777. Причина – загострення ситуації на сході України. Про це заявив прем'єр-міністр країни Марк Рюте. Він зазначив, що нині фахівцям небезпечно там перебувати. Нагадаємо, малайзійський Боїнг 777 розбився на Донеччині 17 липня. Загинули 298 людей. Щонайменше 51 людина стала жертвою серії терактів у Багдаді. Ще 60 отримали поранення. За повідомленням телеканалу «Аль-Джазіра», в різних районах столиці Іраку пролунали 4 вибухи. Начинені вибухівкою автомобілі розірвалися у кварталах Ес-Заафаранія, Ур, Багдад-Аль-Джадіда, а також на східній околиці міста Мадінат-Садр, мешканці якої в переважній більшості шиїти. Варто зазначити, що за інформацією Організації Об'єднаних Націй, лише протягом липня цього року в Іраку було вбито майже 900 людей. З січня по червень 2014-го було вбито 5,5 тисяч. Ще 12 тисяч людей отримали поранення.
11 людей загинули та ще майже 40 отримали поранення внаслідок вибуху автомобілів в іракському Кіркуку. Інцидент стався біля шиїцької мечеті, в якій переховувались біженці. Вибухівка здетонувала в двох автомобілях під час штурму міста бойовиками Ісламської держави. Варто зазначити, що офіційно місто Кіркук знаходиться під контролем курдської влади. Триває третій день перемир'я між Ізраїлем та сектором Гази. Разом з тим, танки залишаються на кордоні з неспокійним регіоном. Нагадаємо, напередодні силові відомства Ізраїлю повідомили, що їхні війська залишили смугу Гази та будуть займати оборонні позиції. За словами представника Ізраїлю, підполковника Пітера Лернера, ізраїльські підрозділи розпочали вихід з Гази ще до початку 72-годинного перемир'я із Хамасом. Угрупування бойовиків та військові Ізраїлю погодили запропонований Єгиптом триденний режим припинення вогню 5 серпня о 8 ранку. Натовп агресивно налаштованих підлітків напав на автобус з єврейськими дітьми в Сіднеї. В момент нападу в транспортному засобі було близько 30 учнів місцевої школи. Школярам погрожували фізичною розправою та вимагали звільнення Палестини. Внаслідок інциденту декільком дітям знадобилася допомога психіатра. За підозрою у причетності до події, поліція затримала 5 неповнолітніх підлітків. Після допиту вони були відпущені. Розслідування триває. Чоловік, арештований в Швейцарії за підозрою в крадіжці медичних документів гонщика Міхаеля Шумахера, знайдений повішеним в камері тимчасового ув'язнення. Підозрюваний працював на вертолітну компанію. Саме її послугами скористалися рятувальники під час транспортування Шумахера після травми на гірськолижному курорті. Нагадаємо, в червні семиразового чемпіона лікарі вивели зі штучної коми. Тоді його менеджер Сабіна Кем заявила, що медичні документи були викрадені та, ймовірно, продаються на чорному ринку. Cool.